Електронна черга перетину кордону для вантажівок до кінця 2021 року запрацює на двох закарпатських КПП – Ужгород та Тиса. Меморандум про співпрацю для надання міжнародної технічної допомоги підписали між Закарпатською ОДА, посольством Естонії в Україні та міжнародними компаніями. Що це нам дасть після того, як буде прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів України? Тобто, ті черги, які ми бачимо на об'їзді Ужгорода, їх більше не буде. Ми створимо більш комфортні умови для водіїв, для перевізників, тому що вони будуть під'їжджати безпосередньо в зону митного огляду тільки після того, як отримують свою чергу. Система електронна, вона дуже комфортна, вона буде дуже зручна в користуванні для перевізників. Тому сьогодні це черговий етап впровадження цієї системи. Завдяки пілотному проєкту час простою вантажівок скоротиться до кількох годин, проти 2-3 днів, як це було раніше на КПП «Ужгород» і «Тиса». Крім того, забезпечать інфраструктуру. Зони очікування з Wi-Fi, облаштують санітарні зони з туалетом і душовими для гігієни, а також кримниці. Досвід Естонії ляже в основу реалізації ідеї. Є такий кейс в Естонії. До прикладу, у місті Нарва вирішили проблему черг. Організували електронну систему перетину кордону, що дає можливість обрати онлайн прибуття на кордон і не чекати, залучивши до співпраці з державою приватних підприємців та бізнесу. Тому і виникла ідея запровадити і у вас подібний досвід. Спільно з естонською компанією GoSwift та урядом і українською стороною забезпечать обладнання та програмне забезпечення, облаштують сервісні зони для комфортного очікування перетину кордону. 150 тисяч євро – вартість пілотного проєкту для естонської сторони. Частка України, включаючи залучення бізнесу, ще обраховується. Вся технічна підтримка за естонською компанією, а практичною реалізацією займатиметься державне підприємство «Укрінтератосервіс». Будемо вам предоставляти необхідні технології, ліцензії, описання процесів, обучення цим процесам, которые составляют IT-составляющую данного решения. Кроме того, в рамках того же самого МТД будет передано на украинскую сторону и некоторые технические компоненты данного сервиса. То есть это будут те же самые, например, камеры, табло, серверы, рабочие места операторов и так далее, которые будут предоставлены именно в рамках этого самого МТД. Даем вместе инструкцию и помощь в реализации теперь вот этих процессов, как они должны выглядеть. И тут действительно такая несущая роль будет у нашей компании, потому что наша компания действительно обладает необходимой экспертизой, опытом и технологиями. Можемо не переживати за то, що вони навчаться за допомогою естонської сторони реалізовувати оцю всю технічну сторону. І зі сторони, власне, державного підприємства затримок, я сподіваюся, не буде. І особисто буду приймати участь в тому, щоб це все дійсно відбулося вчасно і належно. Варто додати, сервіс буде платним. Для водіїв вантажівок від 2 до 15 євро. Це забронь черги, інформаційна підтримка, стоянка, охорона, гігієна, збір побутових відходів тощо. Якщо ціна не влаштовує, доведеться скористатися іншим пунктом пропуску. Крім того, запровадження електронної системи мінімізує черги до кордону, але фактично не вплине на час проходження КПП.